Как себя чувствуете после операции? Прекрасно. Что да. беспокоит вас? Хірург Євген Петренко робить перев'язку пацієнтці, яку прооперував. Із квітня він працює в одній з лікарень Полтави. До цього жив у Лисичанську на Луганщині. В Полтаву приїхали 7-8 марта. От. Прийняли таке рішення, тому що знаходитися одні в Лисичанську. Я знаходився в відділенні, постійно жена з дитином, з двома дітьми знаходились то вдома, то в підвалі. І коли вже прийшов після очередного дежурства додому, побачив сльози дітей, все це було вже невиносимо. Тому за 2 години це все прийняли рішення. Від початку повномасштабної війни у лікарні Лисичанська Євген пропрацював майже 2 тижні. Мы оказывали практически всем помощь и помогали, и военным медикам помогали, и гражданским помогали. Поэтому находились со своими коллегами в отделении по 3, по 4, по 5 в суток, не выходя домой. У Полтаві лікар, зокрема, оперує, чергує у стаціонарі та надає невідкладну допомогу. Що за собою? Впала була 14 числа. 14 числа? Бурянець хотіла вибрати. Хірургом у Лисичанську Євген Петренко пропрацював 20 років. Населення більше в Полтаві, ніж в Лисичанську. За сутки там 13-15 чоловік, які поступають, з них 6-7 чоловік, яких оперують. На роботі якось забуваєшся про всяких цих проблемах, тому тут больні, пацієнти. Дуже би хотілося б повернутися в свій рідний город. Вот, я думаю, что мы его отстроим, мы сделаем еще и лучше больницу, и все будет Украина. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.